Залишайтеся вдома, якщо ви хворі. Коли очікуєте на результати тесту або ж коли результат тесту на COVID-19 позитивний. Коли ви хворі, очікуєте на результат тесту, найкраще, що ви можете зробити, щоб захистити рідних, друзів і громаду, це залишитися вдома та не йти на роботу, до школи чи на соціальні заходи. Це важливо робити, якщо у вас COVID-19. Навіть якщо ви взагалі не почуваєтеся хворими. Багато людей можуть лікувати симптоми COVID-19 удома. Завжди консультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж приймати будь-які ліки. Багато лікарів рекомендують приймати такі ліки, як парацетамол чи ібупрофен, щоб знизити гарячку, багато відпочивати, щоб організм міг боротися з вірусом. Залишатися вдома якомога далі від інших і одягати маску, перебуваючи поряд із рідними. Пити багато води, приймати ліки від застуди, як-от ліки від кашлю, щоб полегшити свої симптоми. Ліки від кашлю безпечні для дітей віком від 6 років. Існують інші ліки, які допоможуть швидше одужати від COVID-19, але важливо відразу приймати їх, особливо якщо є ризик отримати небезпечні ускладнення. Зверніться до лікаря чи фармацевта, щоб отримати ці ліки, якщо ваші симптоми COVID-19 погіршуються. А також зателефонуйте своєму фахівцю агенції з розселення, якщо вам потрібна допомога, як-от послуги перекладача для розмови з лікарем.